робимо Girlie Girl Shopping у Дніпрі для себе і нашої собачки Джесіки. Можливо, ви не знали, але для вдалого Girlie Shopping'у не потрібно їхати до столиці, так як в Дніпрі є все необхідне в магазині Ксю Стор. Він знаходиться в мисту Сіті, прямо біля магазину Зара. Тому не помітити магазин просто неможливо. Величезний асортимент стайлерів, плойок і фенів для волосся. Також беремо для Джесіки поїлочку. Звісно, що рож перед покупкою спробувати будь-який фен, браш, плоєчку або хвильку, протестувати її прямо на корнері, а дівчата-консультанти залюбки допоможуть з цим. Задоволені забираємо наші пакетики, а що ми придбали і розпаковку, покажемо, коли повернемось додому.